Які часті помилки пов'язані зі зміною агрегатного стану води загалом, в тому числі циклічним? Друзі, от, це чудове питання, Віталію, але саме цим питанням присвячен весь мій канал. Весь. Я постійно кажу про дельту температур, про конденсацію вологи, про те, що вона замерзає, про те, що найстрашніше в нашому кліматі – це температурні качельки, котрих немає в Європі, або вони мінімізовані. Тобто клімат там, де от, замерз, відтанув, і так за один день може бути двічі за день, да, то от це і руйнує всі наші конструкції, наші вузли. І саме із-за цього я стільки уваги приділяю всім цим примиканням. Замерз, відтанув. Наприклад, потрапила вода в замок кровельного металу. Вода замерзає, розгибає замок. Наступний цикл розгибає більше. Тому в нашому кліматі який замок повинен бути на фальці? Двойний. Але ж він дорожче. Так. Тому що клік фальц, він дешевше. Але коли лежить сніг і вдень пригріє сонечко, почне танути, і вода почне затікати в ці такі примикання, вони не такі надійні. От і все. Далі, перепади конденсації. Наприклад, доволі часто проблема, коли монтують мансардне вікно, воно тече. Чому тече? Да тому, що мало хто знає, що над мансардним вікном ставиться планка, котра перехвачує конденсат і воду, і обводить її навколо вікна. Мало хто ставить цю планку, не звертає на це увагу, а вона от в технологічній карті вона присутня. У нас є монтаж мансардного вікна, і я там звертав на це увагу. Тобто, такі елементи, що коли у нас падіння температури і на задній стінці даху може з'являтися конденсат, це метал, фальц, нам треба обов'язково враховувати. Тобто, в нашому кліматі, коли ми, наприклад, робимо фальц або клік фальц, бажано класти мембрану, дренажний мат так званий. Так, він коштує грошей, тому багато хто його не кладе. Розумієте? А бажано класти саме із-за того, що в нашому кліматі може бути перехід з пари в рідину. І все. Тому всі такі речі, от горище, да, у нас є вебінар, присвячений горищу. І я там також часто кажу, формуйте вентиляцію горища. Для нашого клімату це важливо. Тому що у нас бувають такі умови, коли йде багато конденсації на дерев'яних конструкціях горища. Це коли в день був туман або дощ, а вночі, а до вечора йде падіння температури нижче 10 градусів. І все, і конденсується внутрі на горищі, все мокре стоїть, просто мокре. Тому формуйте правильно вентиляцію. І знову ж багато хто цього не робить. Розумієте, от дивися канали людей, що будують на продаж. Там взагалі не заморочуються. Розумієте? Не заморочуються. Він показує, яка красива архітектура, стильний будинок. І тут же в кадрі у нього цегла на рівні ґрунту. Вибачайте, у нас вже не та цегла. Цегла на рівні ґрунту можна класти клінкерну. Це та цегла, котру робили при царі або в Європі. Там клінкерні цегли або цегли з низьким водопоглинанням. Там 7-8%. У нас цегла водопоглинання до 20%. Все, її треба підіймати над землею. Над землею. Тому що у нас такі умови. І що, заклеїли пінопластом, красивенько обклеїли дорогим матеріалом, зробили фасад, на продаж пішло, поїхало. Розумієте? Тому от такі от речі, їх багато. І от нема відповіді Віталію на ваше питання. Тому що для цього треба дивитися канали Олександра Терехова. Як російськомовний, так і україномовний. Тому що цьому присвячений цілий канал всім цим моментам. Тому що, от, наприклад, є вебінар, присвячений монтаж відливу на російськомовному каналі. На україномовному я не пам'ятаю, є чи немає. І там знову вже я розповідаю про те, що під відливом може утворюватися конденсат, волога. І треба робити гідроізоляцію, треба робити правильний монтаж відливу.
Тому, друзі, підписуйтесь, будь ласочка, не забувайте підтримувати цей канал, тому що саме от всім цим моментам і присвячені мої відповіді. Те, що я показую в кресленнях, в проєктах і на наших об'єктах. Коли я їжджу, я вам також це показую, що ті, хто за мною слідкують, вони знають, що все, що я вам показую на кресленнях, все те саме можна побачити на наших об'єктах. Зайдіть, подивіться коротеньке відео «Якісне горище». От викладено в коротких відео, в коротеньких, там, не знаю, буквально 3 хвилини, але ви побачите всі ті рішення по горищу в одному відео. Це от якраз відповідь, Віталій, на ваше питання стосовно конкретно горища буде.